Добрий вечір, шановні! Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему. Це виведення нових сортів винограду. Виведенням нових сортів винограду в основному займаються науково-дослідні інститути. Але в останній період дуже багато любителів-аматорів створили цілу плеяду різноманітних сортів, зокрема комплексності яких і так далі. Ми з вами сьогодні будемо вчитися методам виведення нових сортів. І перший метод – це масове висівання насіння винограду. Цей спосіб, ним користуються дуже давно, як професіонали в науково-дослідних інститутах, так і любителі-аматори-виноградарі. В чому він полягає? Ну, по-перше, треба визначити чітко завдання, яке стоїть перед тим селекціонером, який хоче вивести сорт. Тобто, чи він хоче вивести філоксеростійкий сорт, чи морозостійкий, або така актуальна тема, як мільдюстійкі сорти. Так от, для виведення морозостійких сортів в основному треба використовувати американські гібриди, також амурський виноград і взагалі сорти, які мають дуже короткий вегетаційний період, ну, зокрема, Мадлен Анжевін. Для виведення філоксеростійких сортів так само треба використовувати американські гібриди, далі сорти ізабельної групи, далі є серед сортів європейських, це сорти грузинської селекції, зокрема Ркацителі, Мцване, а також молдавської селекції Серкесія та інші. Так само можна виводити і мільдюстійкі сорти, детально про які ми з вами зараз детально поговоримо і, власне, почнемо з них. Тобто виведення мільдюстійких сортів. Для цього використовується так само посів насіння, але насіння треба брати так само з сортів, які відносно стійкі до цієї хвороби, а вже ваше завдання полягає в тому, щоб цей сорт, ну, був на пару порядків вище відносно мільдю. Першим етапом при виведенні мільдю стійких сортів це є зараження тих сіянців, які ви раніше посіяли. Тобто ви йдете на виноградник, знаходите пошкоджений лист винограду і змиваєте у стаканчик, змиваєте спори із нижнього боку листка. Ось таким чином іде змивання. Так, ці спори змиваються у воду цей стаканчик. Наступне. Цей розчин спор мільдю ми заливаємо в оприскувач ось таким чином. Заливаємо. А далі йдемо до грядки, де у нас заздалегідь вже є сходи сіянців. Ми йдемо, щоб їх оприснути. І ось таким чином ми оприскуємо цю грядочку. Ось де зійшли наші сіянці певного сорту при виведенні мільдюстійких сортів. Тобто ми провели зараження. Далі ми спостерігаємо певний період за розвитком. Мільдю знищує значну частину цієї грядки рослин, а ті рослини, які залишиться, ми їх до кінця вегетації, значить, підживлюємо, доглядаємо, а потім ці рослинки, які не пошкоджені, ми просто їх вегетативно розмножуємо, і через 2-3 покоління ми можемо сказати,
що цей сорт або це нова рослинка, вона буде стійка. Урожай після висівання насіння десь буде на 10-й, 11-й, а то і пізніше роки. Наступний метод виведення нових сортів, він трошки складніший, як попередній, тобто як висівання масове насіння, це метод статевої гібридизації. Він починається з того, що селекціонер підбирає батьківські пари. Тобто визначає, по-перше, завдання, чи він буде працювати на створення морозостійкого сорту, чи філоксеростійкого, чи мільдюстійкого. І в зв'язку з цим він підбирає батьківські пари, які в своєму генетичному коді вони мають ознаки стійкості, відносної, правда, стійкості до цих параметрів. Як правило, більшості сортів це двостатеві, і тому батьківські пари треба проводити кастрацію. Перш ніж проводити кастрацію, треба підготувати ізолятори. Ізолятори готуються з пергаментної паперу, з пергаментного. Цей папір продається в супермаркетах. І для цього використовується, я от використовую таку пластикову таку трубочку, тобто обгортається папір довкола цієї трубки, заклеюється шов, а з іншого боку зав'язується міцно шпагатом. І ось коли ми будемо на коло виноградного куща, то цей ізолятор, я покажу, як надівається, як він зав'язується. Далі, коли ви визначили, хто буде виконувати роль материнської рослини, хто батьківський, то треба на материнській рослині провести цю кастрацію. Як це робиться, ми трошки пізніше покажемо. А на батьківській рослині треба зібрати пилок. Так от, час достигання цього пилка і час готовності материнської рослини до сприйняття цього пилку, вони ніколи не співпадають в часі. І тому треба зібраний, якщо це пилок, батьківська форма зацвітає скоріше, треба цей пилок зібрати і його зберігати. Пилок зберігають, звичайно, при кімнатній температурі. Він може зберігатися до 20 днів. Але якщо ми використовуємо ексікатор, то в цьому ексікаторі пилок здатний зберігатися до 1 року. Що таке ексікатор? Це така судина з товстого стекла, яка має притерту для герметичності кришку, щоб туди не проникало повітря. Всередині в нього такі вкладиші фарфорові, один і другий. На дні знаходиться хлористий кальцій для того, щоб поглинати зайву вологу. І взагалі атмосфера в цьому ексікаторі така, що вологість нульова. А далі на оцій фарфоровій вкладинці розміщуєте ви свій пилок. А пилок збирається у такі пергаментні кульочки. Як їх робити, я думаю, ви вже знаєте. Це не дуже важко. Ось я показую. Прошу показати, це дуже елементарно. Берете звичайний пергаментний папір, складається вдвоє, зверху один раз загинається, вдруге загинається, далі кладеться ось таким чином кладеться і загинається оцей язичок ось сюди. І тоді можна піти до суцвіття і у цей пакуночок зверху можна стряхувати пилок. А далі таким же чином він закривається. Зараз ми пройдемо до виноградного куща і будемо збирати з вами пилок. Зараз ми знаходимося коло однієї з батьківських пар, яку ми вибрали для
статевої гібридізації. Тут суцвіття десь за 2-3 дні буде цвісти. Саме такі суцвіття використовуються для кастрації. А це буде материнська рослина, де ми будемо проводити кастрацію і видаляти ковпачки з пиляками. А зараз підійдемо до іншої батьківської особини, де ми будемо збирати пилок. А цей пилок ми будемо зберігати в тому ексикаторі, про який ви вже знаєте. Механізм заготівлі суцвіття, він може бути різний. Ось таке суцвіття, як ви зараз бачите, його можна просто збирати, відокремлюєте від куща, несете у приміщення, розкладаєте на сухий папір, воно підсихає, а потім руками ви переминаєте всі оці квітки на суцвіття і пилок висипається. Ми ж з вами бачимо, що тут йде цвітіння, ми будемо збирати у цей мішочок, верніше пакуночок, ось таким чином. Ми занурили повністю, так, і стряхуємо, і пилок там осідає на дні цього пакуночка. І так далі підходимо до іншого суцвіття і з усього куща, щоб набрати певну кількість пилку, який би нам вистачив для проведення запилення. Для статевої гібридізації ми обрали материнську рослину певного сорту. Знайшли суцвіття, яке через 2-4 дні воно скине ковпачки. Це саме оптимальне суцвіття. Бо якщо робити дуже скоро кастрацію, то це негативно відб'ється на нащадках, на насінні, яке буде утворюватися. А якщо пізно, так само це має негативний вплив. І тому ось такі оптимальні строки, від коли це суцвіття засвіте через за 2-4 дні, треба проводити зняття пінцетиком. Кожну квіточку, зняття ковпачка і тичинок з пиляками. Як це робиться, ми зараз все покажемо. Але це робиться з такою умовою, що щоб не пошкодити примочку маточки, лише ось ковпачок, я показую, ось його навіть тичинки трошки підняли догори, ось так, щоб вам було видно, ось я його затискаю, цей ковпачок, і знімаю. Так, але тут залишилися тичинки з пиляками. От треба його це все добре очистити, але залишити непошкодженим примочку маточки. Так, ось оце суцвіття. Перед початком кастрації треба оцей кінець суцвіття повністю обірвати. Отак. Це робиться з тою метою, щоб цвітіння було рівномірно, тобто початок рівномірно по всім квіткам. Ну а далі приступаємо до кастрації. Тобто, от почнемо з цього боку, починаємо видаляти ковпачки. От таким чином. Так. Після того, як ви закінчили кастрацію тих суцвіть, які ви хочете в майбутньому запилювати з метою отримання нового сорту, ви одягаєте обов'язково той ізолятор, про який ми вже говорили. З одного боку цей ізолятор, він закритий, затягнутий мотузком. З цього боку, от тут треба бути уважним, з цього боку так само ви затискаєте, але не дуже сильно, з тим розрахунком, щоб залишився якийсь отвір, так, для того, щоб сюди покласти ватку. Ось таким чином. Отвір є, ви кусок ватки туди кладете, засовуєте, ось таким чином, так. Це робиться з такою метою, щоб через цей отвір дивитися на стан суцвіття, тобто стан,
чи готове дане суцвіття до прийняття пилку. А це лише може бути тоді, коли на примочки маточки виступить маленька така краплинка рідини. І спостерігати через цей отвір. І ось повтор, це кожні 5-6 день можна прийти цю ревізію зробити, подивилися і знову закрили. Як тільки на суцвітті, на кожній квітці появиться краплинка рідини, ми тоді приступаємо з вами до запилення. Ми прийшли на виноградник з вами і бачимо, що суцвіття, яке ми з вами робили кастрацію, на примочках маточки є рідина. Тобто це сигнал для того, щоб проводити запилення. Ми тоді розв'язуємо з одного боку. Так. І саме краще, якщо у вас достатньо є пилку, ви з того пакуночка, який у вас в ексікаторі, ви лише витряхуєте на це суцвіття. Далі знову зав'язуєте, але цю операцію треба повторити через тиждень. Десь два, а то й три рази. Це один із способів. І саме такий детальний, ну він не більш ефективний, але так само має місце на існування. Це ви берете пензлик, вмокаєте у ваш пилок зібраний, а потім наносите акуратно на кожну квіточку цього суцвіття. І знову зав'язуєте. І коли зав'язуєте для чого? Щоб не було спочатку ватку, а потім зав'язуєте. Зав'язуєте для чого? Для того, щоб не було контакту з, так би мовити, інородним пилком, з тим небажаним пилком, який би вам спутав всі карти. Ви маєте конкретного представника батьківської особи, знаєте, якого сорту ви використовуєте, а то ж вам якийсь ось таким чином зав'язується і спостерігається до тих пір, поки не почнеться ріст ягід. Як тільки почнеться ріст ягід, невелике збільшення зав'язі, то це означає, що запліднення відбулося. Ви знімаєте пергаментний цей ізолятор і надягаєте марлєвий. І в цьому марлєвому ізоляторі ці гібридні насіння гібридне достигають всіх ягодах, але збиратися ягоди треба дуже і дуже пізно, коли вже повністю йде дозрівання, коли вже навіть йде прив'ялювання, і ось тоді ви насіння це вибираєте, промиваєте, просушуєте і зберігаєте. А саме краще десь у січні-лютому поставити його в пісок на стратифікацію. І вже стратифіковане насіння ви висіваєте на грядку, і це у вас вже буде кожна рослинка, це може бути окремим вашим сортом. Ось такі операції при виведенні нових сортів. Це висівання масового насіння і статева гібридизація. На цьому ми закінчуємо нашу передачу. На все добре, шановні.